І цю тему ми просто зараз продовжуємо у розмові з політичним експертом Ігорем Петренком. Він доєднується до нас. Пане Ігоре, добрий ще день. Да, доброго дня, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, пане Ігорі, отже, відповідна негативна реакція світу вже є, можливо, не всього, але частини принаймні. Чи головне питання в цій справі, як мені видається, чи можемо ми говорити про кризу у великих і ще донедавна авторитетних міжнародних організаціях? Так, безумовно, я її почав спостерігати ще в 2014 році, коли Російська Федерація підступно напала на Україну, анексувала відповідно Крим, розв'язала війну відповідно на Донбасі. Тоді так само були певні звіти такого, знаєте, двоякого відповідно гатунку. Ну, але те, що зробили Amnesty International, це вершина. Знаєте, це така фіналочка вже, яка дійсно говорить про системну відповідну кризу, про відірваність від абсолютно реалій і про фактично маніпулятивний характер, начебто раніше поважних організацій, і їх відповідно звітів. Да? Тому що коли викладається і ведеться мова лише відповідно про одну сторону, це вже має викликати певні запитання. А загалом, якщо говорити ширше, не лише про Amnesty International, а про багато інших організацій, то в принципі ця криза вона давно існує. Володимир Зеленський, виступаючи в ООН, ще говорив про кризу відповідно ООН, і про це говорять і багато дослідників, дійсно необхідно щось робити. Зараз, наприклад, те, що відбувається з Запорізькою АЕС, це свідчення, ну, як би це, знаєте, так пристойно сказати, да, нікчемності до певної міри МАГАТЕ, яка, ну, фактично не відреагувала або дуже кволо реагує на ті злочини, які здійснює Російська Федерація, і те, що може впливати на весь світ, це стосується відповідно не лише українців. Тому дійсно криза вона є, і тут необхідні нові підходи, нові механізми, а можливо навіть і нові організації. Якщо говорити про ефективність і про оцю кризу в міжнародних організаціях, що стало причиною з вашої точки зору? Це тому, що просто іншого механізму не було. Тобто є в нас там Радбез ООН у світі, да, є там ОБСЄ, є Червоний Хрест, такий статус-кво. І раптом трапилася ситуація, якої не було, умовно, не було раніше або не було багато років, і в цій ситуації ці організації раптом не знали, що робити. Є таке дуже добре українське слово. Я впевнений, що саме його ви мали на увазі, коли сказали, що хочете якось літературно це сказати. І от вони це зробили. Тобто не зробили. Або ситуація інша, на вашу думку. Чи можливо проблема в якійсь, ну я не знаю, внутрішній безпеці таких організацій, адже вони допустили в свої члени, мало того, що країну-терориста, та ще й агентуру цієї країни, чи не так? Да, дивіться, тут треба дивитися ширше. Це питання того, що певні міжнародні організації, зокрема, якщо ми говоримо там, наприклад, про ООН, да, вони створювалися під певну реальність, безпекову реальність, яка існувала на певний період часу. Зараз ситуація вона змінилася. Зараз у нас є країна-терорист, да, поки що політичну оцінку даємо і чекаємо, коли вона вже стане країною-спонсором тероризму, як уже така правова відповідна категорія, яка має відповідну ядерну зброю, яка засідає так само відповідно в Радбезі, ООН як постійний член, і має відповідно право вето. І все це перекреслює будь-які інші спроможності ООН для того, щоб бути більш ефективною і більш відповідно гнучкою. Тому це треба змінювати, це треба відповідно переглядати. І, наприклад, я абсолютно виступаю за розширення кола, зміну відповідно, да, я б краще вигнали, звичайно, що Російську Федерацію було правильно, але розширення кола постійних відповідно членів. Тому що, ну, там навіть не всі країни ядерного клубу, наприклад, представлені, да, якщо раніше це був як аргумент, чому от саме ті країни, які відповідно є зараз. Плюс, да, давайте так само не забувати, що міжнародні організації, як правило, не існують за певні донейшн, да, тобто за певну підтримку і так далі. А Російська Федерація, вона має доволі серйозну мережу. Ви згадаєте ПАРЄ, да, як там все відбувалося, як спочатку виключали, потім повертали, потім казали, ой, а вони, значить, не роблять, значить, внески, а це, значить, звужує можливості для організації і так далі. Щось подібне відбувається в інших так само організаціях, тому тут треба слідкувати. Але, знову ж таки, це питання саме до, якщо ми говоримо про Amnesty International, це питання їх порушення відповідно їх принципів.
І того, що вони не захотіли ширше дивитися відповідно на ту реальність, яка є, і вони реально або як корисні ідіоти, або як, ну це науковий термін, я нікого не ображаю, значить, або як, значить, вони, ну скажімо, мздоїмці, да, скажімо, російською мовою, включилися в цю роботу і спрацювали на Російську Федерацію, абсолютно вірно сказали, вони залюбки підхопили цей звіт і почали розповідати. І там, ну реально такі речі написані з приводу того, що, значить, от ми військові там десь розміщуємо, да, там біля лікарні, і це спровокувало Російську Федерацію на те, щоб вони нанесли відповідні удари. Ну тут крапку можна ставити і все. І я дуже радий, що дійсно світ дуже брухливо відреагував. Я дуже поважаю і Amnesty International Україна, да, і керівницю її, яка сказала, що вона піде, тому що ну чи вже пішла відповідно, да, оскільки вона не погодилася. Польська Amnesty International так само дуже критично виступила і дуже жорстко відреагувала на от це дослідження, яке ми зараз обговорюємо. Тому да, нам потрібні системні зміни, нам ну, потрібно багато буде чого зробити і багато висновків треба робити, зокрема от із таких речей, з таких звітів. Пане Ігоре, але видається, що таке замкнене коло. Дивіться, якщо майданчики чи платформи, да, міжнародні обговорення і цих тем, і вибудови якихось структур і архітектури безпеки в тому числі не працюють, на базі якого майданчика можна робити реформу? Да, дуже хороше запитання. У Україні є пропозиція. Володимир Зеленський запропонував створити клуб відповідальних країн United 24, да, United 24, U24. Країни, які готові протягом 24 годин дуже швидко реагувати на будь-які порушення світової безпеки. Тобто це не так, як з Україною було, коли світ спочатку 4-5 днів чекав, чи вистоїмо, чи ні, а потім уже включився в перемовини щодо допомоги, і десь за місяць ми реально її відповідно почали отримати. Це означає швидко і небо закрити, і організувати постачання зброї, навіть якщо мова не буде про пряме зіткнення, використання там власних збройних сил конкретної країни, тому що тут несе свої внутрішньополітичні певні обтяження, але іншу допомогу швидку, яку Україна лише зараз там отримує, або там декілька місяців тому почала отримувати в більш-менш нормальному об'ємі, це треба робити максимально швидко. І ми до цього в будь-якому разі прийдемо. До цього просто потрібна політична воля. Але насправді світ уже змінюється. Давайте згадаємо заяву МЗС Китаю, які говорить про те, що ну всі країни, які мають ядерну зброю, мають відмовитися від взагалі можливостей і навіть розмов про її відповідно використання, оскільки ну це призведе до зрозумілих наслідків. Це треба підхоплювати, це треба розвивати і да, виносити свої пропозиції. І я думаю, що ми все ж таки зможемо переконати з нашою лідерською позицією у цьому питанні в тому, що це необхідно робити, і необхідно да, брати на себе більше відповідальності, і ну необхідно відновлювати систему світової безпеки не шляхом Хельсінкі 2. Коли, а, давайте поділимо сфери впливу, а, давайте ще Україну, можливо, поділимо на дві частини. Ні, шановні. А давайте якраз вибудовувати те, що в основі якого буде і незалежність, і суверенітет, і спільна праця на нормальне майбутнє для нас і для наших, відповідно, майбутніх поколінь. Пане Ігорі, мені дуже шкода, що мало часу, тому що ще би говорив і говорив. Я дякую вам за розмову. Це Ігор Петренко, політичний експерт. Був у нас з дуже цікавими думками і корисними в ефірі. Дякую, пане Ігорі. Гарного вечора вам. Та навзаєм.